Замість сміття – міні-зоопарк, замість старих клумб – фонтан. Як одесити самостійно обладнали звичайну прибудинкову територію? Дивіться далі у сюжеті. Колись його донька мріяла про білочку. От сюрприз для неї і вилився у цілу ділянку перед будинком. Спочатку встановили вольєр з тваринами, потім одна за одною додавались рослини, навіть плакуча сакура. Облагородити своє подвір'я таким чином може кожен. Господар каже, обійшлося йому це абсолютно недорого. Вони у своєму дворі навіть мають власний міні-зоопарк. Ну, все не так дорого стоїть, як кажеться. Навести порядок в палісаднику, я не думаю, що такі-то повинні бути великі средства. Все як-то збиралося по крупицям. А на корм для білочок і поточні витрати заробляти взагалі просто. До фонтану перехожі кидають монети. Раз на місяць під час зміни води вилов сягає 350 гривень. Сусідам виконане бажання, гризунам – горішки. Місцеві й самі в захваті від результатів роботи. Сусід же живе дуже хороше. От деревця нам посадили, білочки там, дітки проходять, смотрять. І ви знаєте, ну така красота, я другий раз стану і так довго смотрю. Ну це взагалі живий уголок просто. Ну уютно, красиво. От. І дуже приємно, коли з дітьми ходиш, гуляєте, і вони смотрять на білочок. Ну, це достопримечательність нашого дому, мабуть, і району, тільки у нас тут така красота. Я не знаю, Славик умниця, що таке придумав. У нас і зимою у нього дерево дуже класно світиться. У мене з вікна вид великолепний. Проте не все так просто. Бували й неприємності. Підлітки то ялинку вирвали з корінням, то шукали чогось у землі і перерили геть усе. Були й такі, що порвалися викликати зоозахисників. Мовляв, білок закрили, а вони дикі. Та Славко заперечує, тваринки вольєрні на волі загинули. Каже, за ними їхав аж до Харкова, а для їхньої безпеки та збереження благоустрою господарі встановили камеру спостереження. Щодо подальших планів, то чоловік займається вже іншими територіями. Пропонує біля усіх одеських будинків зробити подібне, бо на своїй ділянці місце вже закінчилося. Іванна Герасимчук, Євген Руденко, 7 канал.